Поламані дерева, немов сірники. Негода, яка сталася на початку серпня на Волині, спричинила вітролом у лісах на Камінь-Каширщині. Окрім того, вітер наробив лиха і в селі. На щастя, людських жертв вдалося уникнути. Як долають наслідки негоди, хто допоможе місцевим та що буде з лісом далі? Майже 5 тисяч гектарів Волинського лісу зазнали пошкодження внаслідок негоди 6 серпня. Страшні наслідки вітролому досі долають місцеві лісівники. Це насадження сосни, вік його близько 60 років. Це насадження знаходиться біля самого села. Це насадження могло ще рости і рости, але сталося таке. Неприємність. Ці дерева вже включені в рубку, вже пройдені всі дозвільні документи. Тут пройде очистка. Це буде на цьому місці, якраз буде суцільна санітарна вирубка. Наразі місцевим не рекомендують іти до пошкодженого вітроломом лісу, оскільки навіть зовні, здається, вціліллі дерева є небезпечними. Серед знищених вітровалами як зрілі, так і молоді насадження. По території філії Камінь-Каширське лісове господарство прийшов бурлом. Він охопив приблизно 6 лісництв різної інтенсивності. Суцільні санітарні рубки в подальшому, як вони пройдуть всі інстанції, всі дозвола, зрубані і заліснені в обов'язковому порядку в наступному році. Місцеві мешканці після оформлення відповідних документів про руйнування будівель мають можливість отримати допомогу від лісівників. Лісівники завжди йдуть на допомогу, і в даному випадку вони пообіцяли, що будуть йти на допомогу людям. Очікуємо позитивної відповіді і взаємодопомоги. Загалом за останній місяць вітроломами в поліських лісах пошкоджено понад 5,5 тисяч гектарів лісових насаджень. Мирослава Сябор, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Камінь-Каширщини.